Від самого ранку Богдан Малишко ліквідовує наслідки обстрілу у квартирі бабусі. Розповідає, коли вона зателефонувала, кинув все і приїхав допомагати. Ні одного цілого вікна. Прийшлося їхати, бросити всю роботу, все. Прямо навпроти нас воронка. Ну, представляю, состояние бабушки. Хорошо, там сусідка прийшла, її успокаює. Вона в возрасті 86 років. Утром була перепугана дуже. Заїкалась, розговор був несв'язаний. Лариса Третяк доглядає за квартирою сусідів. Показує, що сталося після ворожої атаки. Дуже близько возле нашого дому гахнуло так, що вилетіли всіх лоджії, балкони і мішком вікна. В кімнаті, на кухні. Оце таке натворилося. Було чутно ракети, які пролітали мимо нашого будинку по Запоріжжю, а потім відбувся такий взрив, дуже сильний, після якого повилітали вікна в нашому будинку. Це вже не перший раз. Да. Перший раз у нас було зруйновано балкони в 11 квартирах, ну а зараз я ще не рахувала, ну, мабуть, десь більше 30 точно. Інша ракета поцілила в один із гаражних кооперативів. Там зайнялася пожежа. Переселенець із Токмака Віталій показує, що залишилось від його автівки. Розповідає, саме в цьому авто його родина виїжджала із окупації. От його кусок іншої машини на мою машину. Загалом треба замінювати пів машини. Ну, як це не рентабельно і можна здать на металобрух. Прийшов з папою. Ми вже там йшли, бачили стовп диму і розуміли, що... Боялися бачити м'ясо і, в принципі, ми його бачили, ми виглянули. Машина дійсно лежить на боку. Ну, в неї не просто осколок прилетів, ми бачили котловану, розуміємо, що в неї прилетіла повноцінна ракета. Понівечений фасад та вибиті шибки. Так нині виглядає один із палаців культури у Запоріжжі. В момент удару у будівлі перебував волонтер Денис Піщихін. Чоловік каже, готували гуманітарний вантаж на відправку. Після чотирьох великих свісти успіли вискочити з кімнати, пішли взриви. Ну, в коридорі кинуло, опрокинуло, немножко там на півминутки потеряли сознання, потеряв. Ну, вроді би в нормі. Водички попили, отошли, і все хорошо. Було страшно, ну, хлопцям на передки страшніше. Загалом, внаслідок ворожого удару пошкоджені об'єкти у чотирьох районах міста. Зокрема, 15 будинків, 3 освітні заклади, гаражний кооператив, будівля пожежно-рятувальної частини та лікарня. Карина Галунова, Альона Анталуха, Геннадій Корчененко. Суспільне новини, Запоріжжя.